Олег Мусій, человек, возглавлявший Министерство здравоохранения Украины с февраля по декабрь 2014 года. Вечер добрый. Доброго вечера. Зараз наш гість – заступник голови парламентського комітету по охороні здоров'я. Ну і ще глядачам нагадаю, для мене це дуже приємний момент, бо ми зустрічалися тоді на Майдані в будинку профспілок. Наш гість – це керівник медичної служби Майдану. Пане Олеже, скажіть мені, дуже тяжкий сюжет, я якось так в емоціях його подивився. Як людям не стати жертвами таких медичних афер? Як людям не втратити гроші і, головне, не втратити життя любимої людини? Знання. Перш за все, знання будуть рятувати людей від подобних аферистів, які, безумовно, будуть промишляти на горі людському і на онкологічних захворюваннях. Перш за все, європейське законодавство, воно регулює, насправді, надання медичної допомоги громадян із-за кордону. І для того, таким самим головним документом для надання медичної допомоги – це є угода між пацієнтом і самою клінікою. І деякі європейські країни при наявності благодійного фонду, вони ще просять третю сторону, як платник тільки послуги. До тих пір, поки ви не будете мати контракту, підписаного з конкретною клінікою, з переліком конкретних послуг, і з тим, хто буде платник, притом платник не так готівкою, як люди насправді виманюють кошти, а потім ця готівка пропадає, то я думаю, що не потрібно купуватися на будь-які пропозиції, будь-яких фондів. Люди просто дуже часто у відчаї, вони навіть не думають про ті папери, вони хочуть врятувати. Ну, оцим же ж користуються всілякого роду аферисти і на людському горі наживаються. Тому треба дуже прискіпливо, тим більше, що це, як правило, мова йде про величезні суми коштів, там навіть про сотні тисяч доларів, і тому треба дуже обережно підходити до цього питання. Окрім того, в Україні існує така асоціація міжнародного туризму, яка частково може допомогти, можна в інтернеті знайти їх. Це громадська організація, їх координати і, скажімо, звітність цього благодійного фонду, який пропонує, який має бути прозорий, має бути в інтернеті їхня сторінка, всі кошти, які до нього надходять, і всі кошти, куди вони витрачають, і ті кошти, які вони тратять на адміністративні власні послуги, мали би бути на цій веб-сторінці знаходитися. Пане Олеже, скажіть мені, можливо, запитаю просто щиро, як лікаря в першу чергу. Якщо є якась дуже важка хвороба у людини, чи слід їхати за кордон? Чи можна звернутися до українських лікарів? Бо за часи Януковича з'явилася ця недовіра до української медичної системи в цілому. Ну, вона з'явилася не тільки за часів Януковича, а вона посилилася, скажімо, за часів Януковича. Ви праві, так. Та, тому до тих пір, поки ми не змінимо систему охорони здоров'я, не побудуємо нову європейського зразка за чіткими прозорими правилами, до тих пір будуть відбуватися таке неефективне надання медичної допомоги і невдоволеність людей наданням допомоги. Це роки можуть пройти? Я думаю, так, це пройдуть 3-5 років. Для цього зараз ми в Комітеті з питань охорони здоров'я, буквально через 2 дні, в середу, будемо слухати міністра охорони здоров'я нового з обіцяною змінами до системи охорони здоров'я. Маю надію, що за 4 місяці вже міністерство напрацювало відповідні законопроекти, де буде виключена така можливість неефективного чи не надання медичної допомоги людям. Це є дуже важливим моментом, дуже соціально таким значущим. І це під контролем знаходиться Комітет з питань охорони здоров'я. Є достатня кількість депутатів, які, ну і я в тому числі, як людина, яка розробила концепцію побудови нової системи охорони здоров'я для України. Думаю, ми будемо будувати все-таки ту систему тут в Україні, щоб люди, ну, тому що за кордоном лікується тільки там 1% людей, а 99% наших людей не можуть отримати адекватну допомогу в Україні. І ми в Україні, перш за все, маємо побудувати достойну систему охорони здоров'я. А ви могли би перелічити буквально 1, 2, 3, 4, 5? Що, на вашу думку, треба змінити в Україні? Ми там, знаєте, у нас величезний запит на зміни, величезний запит на реформи. Весь рік минулий був, ну, шкода, він загублений був. Що би ви змінили? 1, 2, 3, 4, 5 в системі охорони здоров'я? Найголовніше – система управління. На сьогодні тільки міністерство управляє системою. Мають управляти професіонали, лікарі, медсестри, фармацевти, які працюють в системі, разом з ринковими структурами, з закладами охорони здоров'я. І це має бути співуправління цією системою. Це передача дуже багатьох повноважень на місця. Це те, що вже зроблено, наприклад, передача міжнародним організаціям закупівлі ліків. Щоб не було цих відкатів? Безумовно, щоб обезпечити міністерство від невластивих функцій і знизити корупційну складову. Це обов'язковий перехід на загальнообов'язкове державне соціальне медичне страхування, про яке ми вже дуже довго говоримо. Це
абсолютно інша філософія до підготовки кадрів, ведення резидентури. Це ведення лікарського самоврядування, коли лікарі несуть відповідальність за якість надання медичних послуг. З іншого боку, вони мають додаткові повноваження. Це такі основні страхова чи не фактори. Страхова, якщо страхова однозначно. Я є прихильником страхової медицини. Так, і саме в Україні. Тому що для того, щоб будувати адекватну систему саме при мінімальних заробітних платах, при мінімальних доходах, ми не можемо перейти одразу на британську модель чи на американську модель. Знаєте, ми про британську-американську модель просто зараз маємо поговорити. Я вам дуже вдячний, що прийшли. І у мене до вас просто прохання. Коли прийду до вас, міністр, на засідання комітету, якщо можна, скажіть йому, ну просто хай міністерство там десь подивиться на ці історії. Безумовно. Всі. Бо людей дуже-дуже шкода. І це люди, які втрачають не тільки гроші, Бог з ними з грошима, ну вони рідних втрачають. Дякую вам. Я на це обов'язково зверну увагу, особливо після такого сюжету, який я сьогодні бачив тут у вас в студії. Дякую, що прийшли. Рада був бачити. Дякую. До побачення.